Друзі, всім привітулі! Сьогодні в нас новинний випуск, де почуєте про нові танки, головні імби оновлення 10.0 та як забрати три колекційні танки ретротопії. До речі, одразу хочу подякувати всім спонсорам каналу за підтримку. Дякую за те, що не забуваєте за мене і нашу пісню. Поки жив буду, не забуду, якого я кохаю. Від себе хочу додати, що всім, хто вже півроку підтримує канал через спонсорську переплату, відправив ось такі подарунки. Також офіційно підписник травня – це в нас Артем, бо на минулому етері просто залетів з двох ніг і закинув 500 гривень. І хоч травень для мене у фінансовому плані був максимально складний, все одно я вдячний кожному за підтримку, вподобайки та коментарі. А тим, хто ще не підписався на канал, раджу це зробити якомога швидше. До речі, поки я тут розповідав, Ганс вже встиг створити свій телеграм, де на 500 підписників проходить розіграш. Тепер всі новини, зливи інфи по танкам можна буде знайти в Гансоманії. Шановні, ну там Ганс свій телеграм-канал зробив. І це ще не все. На 500 підписників буде розіграш ось цього гарного гарнятка. Бачите, тут в Мазамані, Містер Монг і Деді. Ти ще не підписався? Підпишись. Посилання в описі. Ну а тепер точно вже можна починати. Обов'язково напишіть, чого так довго під цим відео. Менше за слова, більше за справи. Рушаймо! І почнемо ми одразу з новинок, котрі потрапили на супертест. І тепер ці танчики можна без питань зустріти в рандомі. На 8-му рівні знову поповнення. І річ йде про шведський середній преміум танк під назвою СТРВ-81. Ззовні він схожий на Центуріон Марк 5.1, але має не таку міцну башту, що вже дає менше переваги при грі від голови. Але при цьому буде мати ще швидше ДПМ і роздувати на горіхи буде ще краще. Буду відвертим, в мене горіло, поки брав майстра на преміумному Центуріоні, тому цей танк не для мене. А як вам такий гролад, шановні, коли потрібно постійно всіх штрикати? Окей. Гаразд. І ще одне. Також з цікавинок на 9-й рівень завезли колекційний британський середній танк з дуже незвичним ігроладом. Гармата отримає лише два типи снарядів – фугаси та кумулятивні. До речі, цей танк вже зустрічали підписники в рандомі і в телеграм-каналі можна побачити, як виглядає цей Гансо-танк в рандомі. Скріншот, якщо що, скинув Ніко. Назву танк отримає Кобра і виглядає досить футуристично. З цікавого, гармата отримає десь 500 пошкодження за постріл. І це в нас на фугасах. Що для 9-го рівня не так-то й багато. Але для фугасів ІСТ це дійсно щось новеньке. Тобто це Центуріон 7.1 під копченою паприкою. А вже на 10-му рівні нас чекає китайський колекційний танк з великою кількістю хітпоінтів. Зветься він 114 SP-2. І міцність на ньому встановлює 2850 одиниць, без обладнання. Буду відвертим, Мавус вже потрошку починає смалити цигарки. На ефірі ми вже зустрічали його в рандомі і побачили, що гармата чпехає на 600 одиниць, тобто маємо щось схоже на Е100. Багато хітпоінтів, гарне пошкодження, але досить повільний. Що капець. Поціновувачам великих калібрів присвячується. Тихо, тихо, інсайди. В оновленні 10.0 французу під назвою MX-50B вирішили забрати 100 хітпоінтів, але натомість він отримав ще кращий барабан. А саме тепер кадеміж пострілами становлює 2,73 секунди. Буду відвертим, для тих, хто взагалі не розуміє, як грати на цьому танчику до ребалансу, після оновлення краще не стане.
Але для тих, хто вже мав якийсь досвід, ця фішка дійсно буде заходити. Бо насамперед, тепер IMX50B буде на крок ближче до T57 Heavy з приводу реалізації. Але при цьому в нас буде на один постріл більше. Ну скажіть мені, хіба це не імбулька в прямих руках? Ні! На мою думку, француз потрошку перетворюється на FV4005, але при цьому не відлітає за півсекунди від кожного фугасу. Так, він став досить картонним, але якщо грати максимально обережно, подарує не один приємний вечір. Особливо, якщо його провести у чоті. Танк скілозалежний, але досить фановий. Американська пляшка під назвою Т110Е4 отримала дійсно суттєвий ап, а саме зростання кількості одиниць. Якщо було лише 1750, то зараз можна побачити 2000 одиниці. Хоч розкид тришки прибили, але час перезарядження став на пів секунди менше. Як бачите, ця американська пляшка поступово стає важким танчиком під копченою паприкою. Я покажу тобі, хто бос цієї качалки. Також заштопали на цей раз і комбашенку, тому повірте, як раніше пробувати в капелюха Е4 вже не вийде. Тепер при грі від башти американська пляшка викликає проблеми, особливо якщо йде мова проти середніх або важких танчиків. Наприклад, я коли грав і робив огляд гілки ВЗ-55, рази 3 на голді не пробив Е4 в комбашенку. Висновки робіть самі, але Е4 можна офіційно назвати імбою оновлення 10.0 World of Tanks Blitz. До речі, гілку можу порадити навіть новачкам, котрі шукають щось нескладне серед ПТСАУ. І саме топ вас дійсно повинен порадувати. Щасливий я як так, щасливий я як так, сьогодні мій найкращий. І остання новина на сьогодні – це анонс початку першого сезону подій під назвою «Ретротопія». Що взагалі значить цей сезон? Це різноманітні події, котрі прив'язані між собою одним стилем. Починається сезон вже 1 червня і продлиться цілих 3 місяці. Хай йому грать. Отче. Отче. Ну ти бачив? Бачив? Під час цієї події можна буде отримати 3 колекційні танки, а саме Магнати, або я його ще кличу Магнете, це середній танк. На 8-му рівні Фіксер, теж середній танк, по факту колекційний Суперпедрик. І 9-й рівень це Регресор. І, як на мене, найцікавіший. Виглядає як поляк на 9-му рівні, але з цікавого отримає нову механіку зведення, як у нової чехословацької гілки. Дивіться, продати їх можна буде в такій послідовності. 7-й рівень коштує 500 голди. 8-й вже 1000, і 9-й – 1500 шматки. Якщо чесно, враховуючи, що потім прийдеться все літо задротити, не так то й багато, як хотілося би. Щоб забрати танки, треба фармити івентну валюту, а саме кіткоїни. Де їх шукати? Серед нагород бойових перепусток, серед нагород подій, в рейтингових боях, турнірах, виконанні кланових задач, виконуючи накази та у наборах в крамниці. Для проходження всього ланцюжка вам потрібно буде нафармити 78 тисяч кіткоїнтів. Що? Ух, я кажу в шоці, Валерій. Проходячи БП можна отримати 3900 кіткоїнтів. За 3 місяці 11700. Вам обов'язково прийдеться виконувати КБЗ, грати в рейтинг та приймати участь в турнірах. І приблизно можна буде забрати 2 танки безкоштовно. А ось на третій, напевно, прийдеться донатити. Але це тільки поки що приблизні цифри, тому що немає інформації, чи буде можливість фармити кіткоїнти на день народження. І головне, в якій кількості. Враховуючи досвід минулих подій, теоретично 3 танки можна буде забрати безкоштовно. Але прийдеться задротити так, що й мати забуде, як тебе звати. На цьому в мене все. Підписуйтесь на телеграм, щоб прийняти участь в розіграші. Всім гарного дня. Дай Боже, переможемо і до зустрічі в прямому ефірі.